Вітаю вас! В ефірі програма «Тема дня» та з вами я, Маргарита Коробова. В Херсоні пройшов семінар «Дитина з аутизмом в школі. Статеве виховання дітей з особливими потребами». Чому так важливо приділяти увагу статевому вихованню саме цих дітей? Та як зробити комфортним перебування у соціумі для них та для оточуючих? Саме про це сьогодні говоримо у нашій студії. Що ж таке аутизм та як він проявляється, пропоную подивитися у наступному сюжеті. Аутизм – це порушення психічного розвитку, при якому перш за все страждає комунікація та соціальна взаємодія. Поведінка дітей з аутизмом характеризується стереотипністю від багаторазового повторення елементарних рухів, таких як підстрибування, до складних ритуалів. І нерідко деструктивністю – агресія, самоушкодження, крики. Рівень інтелектуального розвитку при аутизмі може бути різним – від розумової відсталості до обдарованості в окремих галузях знань і мистецтва. В деяких випадках діти з аутизмом не розмовляють. Інколи є відхилення у розвитку моторики, уваги, сприйняття, емоційної та інших сфер психіки. В Україні понад 100 тисяч дітей з аутизмом, хоча згідно з офіційними даними їх тільки 3 тисячі, сказала Наталя Андрієва, голова Союзу захисту прав осіб з розладами спектру аутизму в Україні, під час прес-брифінгу в українському кризовому медіа-центрі. Також вона пояснила, що навчання дітей з розладами спектру аутизму має починатися якомога раніше, аби вони могли спілкуватися, розуміти інших людей та слідувати прийнятим нормам поведінки. З нами сьогодні в студії Наталя Мірошник, мама особливої дитини та голова організації «Зачаровані діти». Вітаю. Добрий день. Тетяна Шрьотер, представник Нідерландського благодійного фонду Local Care. Вітаю вас. Та Олена Юдіна, методист інклюзивної освіти Херсонської академії непередної освіти. Вітаю. Ну, пані Наталі, хотілося б почати з вас. От як вам бути мамою особливої дитини? Чи складно це? Да, звісно, це трудно, особливо в нашому темпі житті, коли у нас і так множество проблем, множество чого-то, каких-то запросів, що ми хочемо. Тому це не легка задача. Але, тим не менше, наше государство приймає законодательну базу, яка дозволяє дітям нашим зараз участвувати в інклюзивній освіті, да, входити в школи з нормотипичними дітьми, общатися. І якби наші діти мають можливість копировать поведение, видеть нормальное общение среди детей, ну и также как бы общество тоже, понимая, что мир не идеален, а что такие дети тоже умеют общаться, рисовать, веселиться музыке, смотреть мультики. Вот, это вот такие нюансы. Пані Олено, багато дітей в Херсоні, дітей з аутизмом ходять до звичайних садочків та шкіл. У нас, за даними нашого управління освіти, 21 дитина з аутичним спектром відвідує загальноосвітні заклади школи і дитячі садочки в Херсонській області. Взагалі. А взагалі-то у нас 262 дитини навчаються за інклюзивною формою на сьогоднішній день. Це 154 класи. Із них 4 групи дошкільних. Це велика цифра. І щоб ви розуміли динаміку, то в минулому році було 95 класів, а діток було в 2 рази менше – 148. Тобто інклюзивна освіта розвивається дуже потужно. І я думаю, що цей темп буде ще нарощуватися. Пані Наталі, от ви багато спілкуєтеся з мамами, з дітками з аутизмом. Скажіть, от коли вони йдуть до звичайних садочків та звичайних шкіл, які проблеми найчастіше у них виникають у спілкуванні? У дітей конкретно? Ну так, ті, які ходять до звичайних шкіл, до інклюзивних класів. Обычно в первую очередь надо найти взаимопонимание с педагогом. Не всегда родители готовы понимать, что перед ними педагог, который еще не встречал такого ребенка. А с другой стороны, не всегда можно еще встретить родителей в этих садиках, в школах, которые понимают, что это тоже рядом ребенок, что у них будет в группе или в классе особенный ребенок, особенный Вася, особенная Маша. В зависимости, сами дети, они очень добрые, плохих детей не бывает. В зависимости от того, как родители дома объяснят, что вот этот мальчик там постоянно прыгает или смеется, потому что, ну вот, у него, он пытается научиться вести себя хорошо.
Вот достаточно такого объяснения ребенку. В зависимости от пояснений родителей, дети потом воспринимают, скажем так, обычно, и даже как бы нормализуют поведение самого ребенка. Вот не прыгай, давай посидим, поиграем, на тебе листик порисуй. Я это наблюдала, видела. Так, ми вже сьогодні говорили про те, що відбувся семінар «Дитина з синдромом аутизму», який саме був присвячений статевому вихованню дітей з особливостями. От чому виникла ідея от саме цю тему взяти найпершою? Та хто брав участь у цьому семінарі? Це вопрос ко мені. Так. Значит, запрос был уже наших родителей. У нас очень много детей уже подростков. Те детки, которые начинают ходить сейчас в садики, в инклюзию, да, вот в первые классы, родители еще не задумываются над этим, хотя уже надо. А наши родители имеют уже подростков, полнозрелых таких, скажем так, граждан нашего общества. И это был запрос всех родителей. А как же это делать? Очень много семей, которых, к сожалению, нет папы, только мама воспитывает. А если мама воспитывает мальчика, ей очень жизненно необходимо знать, а как же это делать? И здесь основная проблема не в половом созревании, а просто то, что надо ребенку преподнести информацию, что с ним будут происходить изменения. Дети с расстройством аутистического спектра очень сильно не понимают, что происходит с его телом. В какие моменты и где у него что-то в организме произошло, и он выдает это поведением, обычным поведением, которое в обществе принято, ну не принято, да, вот скажем так, такое неприемлемо для общества. Поэтому тема родилась только из этого, и такая же тематика еще у нас была аутичный ребенок в школе, вот наши подростки, они ходят в школу, и здесь вступает в силу юношеский максимализм. И вот как родителю определить, где расстройство аутического спектра, а где вот эта манипуляция поведением? Здесь очень была тоже тематика такая интересная для наших родителей, хотя вроде бы мы, родители, уже по 12, по 15 лет имеем таких особенных детей и уже знаем много-много-много, но оказывается, что нам очень было полезно послушать еще и вот особенности и нюансы вот таких маніпуляції поведінки. Хто вас підтримав у цьому семінарі, які організації вам допомагали? Нас поддержал Нидерландский благотворительный фонд «Лукаркар», который представитель Татьяна Владимировна. Она откликнулась на наш проект. В фонде «Фонд «Дитина з майбутнім» – это киевский фонд. Мы пригласили Ирину Сергеенко, которая нашим родителям в доступной форме объясняла тематику. И также там, фонд «Захенс» нам помог техническим оснащением. Откликнулась церковь «Живой родник», это евангельская церковь, которая нам предоставила место и полностью техническое обслуживание, помощь. Ну, это наши друзья, они нам протянули руку помощи. Еще раз огромное им спасибо. А Татьяна Владимировна расскажет про фонд нидерландский. Это замечательно. Пані Тетяно, так, на вашу думку, чому важливо, наскільки от важливо приділяти увагу статевому вихованню от саме таких от дітей? В связи с программой Inclusing сейчас эти детки придут в общие классы. То есть нельзя сказать, что это делается только для группы людей, вот попавших в такую сложную проблему. Это делается для каждой семьи, ребенок которых придет в класс, и он встретит лицом к лицу этого ребенка, и он должен адаптироваться в этой ситуации. А также мучительно смотреть на родителей, попавших в такую ситуацию. И вот желательно, чтобы группа людей, которая уже знает, как и что делать, делилась своим опытом, чтобы эти родители не чувствовали себя брошенными, не чувствовали всю безвыходность своей ситуации, чтобы они могли общаться и быть в курсе событий и применять правильно навыки, угу, не изобретать колесо. Пані Олено, хто має працювати з дитиною? Це в першу чергу батьки чи і спеціалісти в школі? В
першу чергу це, зрозуміло, батьки. А спеціалісти в школі також повинні знати особливості розвитку таких дітей і особливості роботи з такими дітьми. А інклюзивне навчання ще поставило виклик перед вчителями, який діти з особливостями в розвитку прийшли до звичайної школи, до звичайних вчителів, які не мають спеціальних знань. І тому взагалі не тільки простотеве виховання, взагалі про навчання виховання таких дітей вчителям не відомо нічого. І треба цих вчителів навчати для того, щоб вони могли дітей цих якось виховати і надати їм допомогу корекційну в тому числі. От. А коли пані Наталя мені позвонила і сказала, що така буде цікава тема, саме статеве виховання, я запропонувала їй долучити наших вчителів інклюзивних класів і фахівців, дефектологів, корекційних педагогів, тому що це дійсно тема ще не пізнана нами. Звичайно, ми працюємо над темами, там, як працювати з аутичними дітьми, чи з дітьми з синдромом Дауна, чи з іншими нозологіями. Але щодо статевого виховання, у нас не було ще жодної такої практики, тому що це тема складна і, ну, скажімо, делікатна. І цю тему треба викладати вже людям підготовленим. І у нас на семінарі були саме вже підготовлені спеціалісти, з якими ми працюємо вже багато років, і тому вони сприймали це дуже, дуже позитивно, і їм дуже було цікаво і корисно. От ми зараз говоримо про батьків цих дітей, так, таких дітей, і говоримо про вчителів, педагогів, психологів. А як от щодо батьків інших дітей? А можливо, з ними також потрібно проводити таку роботу? От на вашу думку, чи потрібно це? Безусловно. Безусловно, родители должны быть готовы, что их любимое ненаглядное чадо будет общаться вот с такими детьми с особыми потребностями. И очень хотелось бы, чтобы родители отнеслись лояльно и с пониманием. Звісно, з такими батьками треба проводити превентивну роботу. Коли дитина з аутистичним спектром, чи взагалі особлива будь-яка дитина йде в інклюзивний клас, в школі колектив повинен провести превентивну роботу, підготовку саме з батьками звичайних дітей. І розповісти їм, що особливі діти – це також діти, і що аутизм і синдром Дауна воздушно-капельним путем не передається. І що це такі самі люди, і треба з цим також додатково працювати, щоб не було потім непорозумінь з батьками звичайних дітей. Пані Наталю, от як Ви вважаєте, з якого віку потрібно починати працювати з дитиною? З якого віку їй потрібно пояснювати? Ну, на этот вопрос я уже могу ответить как человек, который обучился и получил сертификат по данной теме. Я поначалу думала, что да, там к 5-6 годам, но как оказывается, что ребенок, который уже в 2 года задает вопрос, обычно это дети, которые начинают ходить в ясельки, да, почему там Петя не такой, а я вот такая, девочки задают быстрее вопрос этот, то это уже и есть начало, скажем так, вот полового воспитания ребенка. Для, скажем так, для всех это вот половое воспитание кажется вот такое вот что-то страшное, что-то такое очень тонкое, но в развернутом формате это домашняя беседа со своим ребенком на тему, чем я отличаюсь от других, как мое тело будет изменяться впоследствии того, как я буду взрослеть. И ребенок растет с этими знаниями, приходит к родителям и задает дальше вопросы. Если нет, не отвечает на такие вопросы, соответственно, ребенок замыкается и больше спрашивать не будет. По статистике психологи рекомендуют в 3 года, в 4, в 5. Есть у нас специализированные магазины, там Учебова книга, например. Там всегда продается литература, которая проверена. Купите соответствующую литературу, подходящую на ваш взгляд. И с ребенком, допустим, просто в целях развития обговорить этот вопрос. Не делать вот этих шагов, что я не отвечу там, или нет, нельзя, или тебе это еще рано. Если у ребенка возник вопрос уже, он все равно будет искать пути, а где бы добыть эту информацию. И лучше мы, родители, будем знать, что мы, какую информацию ребенку дали, как мы ему объяснили, чем ребенок потом узнает с интернетов, откуда-то с телевидения тихонечко, ну, на жизнь она сейчас мобильна, или там от Пети, Васи, еще какого-то ребенка, которого мы не хотели бы, опыт для своего. Вот так.
Як навчити особливо дитину коректно виражати свої почуття у громадських місцях? Ну, я вважаю, що це насамперед також робота батьків. Тому що в громадських місцях дитина знаходиться саме з батьками. Дитина знаходиться в школі, там є свої правила поведінки. І саме інклюзивна освіта, коли дитина приходить до школи, дає те, що називається соціалізація. Це і в тому числі соціалізація має і це на увазі – правила поведінки в соціумі. От, і коли дитина приходить до школи, саме в загальноосвітній школі вона може зіграти ті соціальні ролі, які вона ніде більше не зможе зіграти і навчитися. Тому що є інші люди, з ними потрібно спілкуватися, і ось такі є правила з ними спілкування. А щодо спілкування в місцях інших, там, то це вже зрозуміло, треба працювати з батьками, а батькам відповідно з дітьми. Угу. І от, пані Наталя, ще хотілося б вас запитати, якщо підліток поводиться неналежним чином, як правильно на таке відреагувати? Чи потрібно його насварити, чи потрібно просто пояснити? Это, кстати, вот была тематика «Аутичный ребенок в школе». Это Ирина Сергеенко, фонд «Дитина с майбутнім». Она, кстати, родителям рассказывала, как вот отличить манипуляцию от, скажем так, действительно от расстройства аутического спектра, от поведения. Потому что ребенок выдает всегда поведение. Какое бы ни было у него там развитие или какой бы ни было уровень развития, потому что если говорить о любом обучении ребенка, то мы всегда обращаемся к его уровню психологической готовности, к восприятию его информации от внешнего мира. Да? И здесь вот очень важно, она нам подчеркнула, какие у него могут возникнуть трудности в школе, почему эти могут быть трудности. Мы взрослые все, мы понимаем эти трудности, педагоги тоже понимают, и всегда можно найти и обсудить вот какой-то баланс, да, как нормализировать это поведение. Потому что если это перенагрузка сенсорной системы, да, то есть ребенок не готов к социуму, правильно Елена Викторовна сказала, все лежит, в принципе, вся ответственность на родителей. Чем больше родители социализируют ребенка, тем будет проще ребенку войти в общество. Предварительно, скажем так, чтобы не было неадекватного поведения на школьный звонок, возможно, все-таки надо прийти с ребенком несколько раз в школу и показать, что это школа, где учатся дети, что вот это звенит звонок, ребенок, возможно, первоначально выдаст поведение негативное какое-то или, скажем так, необычное для нас, но со временем, обдумав и придя еще раз в школу, он осознает, что школьный звонок – это неотъемлемая часть, да, вот, учебного процесса. И уже будет нормально относиться к, например, школьному звонку, потому что аутисты, вы знаете, всегда дети… Они гиперчувствительны на звук, и это основная причина, это когда вот этот школьный звонок или шум на перемене. Это то, что выбивает из системы. Тобто, що це значить? Ці голосні звуки, вони якось його не подобаються, йому так викликають якісь емоції негативні, так? Здесь даже не то, что негативные эмоции, это перенагрузка нервной системы наступает, угу. Скажем так. Или ребенок просто не ожидал, или не знает, чего ожидать. Если мы с вами понимаем, что мы выходим на улицу, и там может быть солнце, дождь или еще что-то, да, и мы готовы к любой погоде в любое время, то ему, ребенку с расстройством аутистического спектра, лучше всегда подготовить заранее, что вот с тобой может быть вот это, вот это, вот это или вот это. Поэтому здесь целый комплекс, скажем так, ложится на родителей по входу и социализации вот в школьную систему, потому что это действительно социум уже детей. И просто так, если ребенок сидел 6 лет дома в четырех стенах, я не представляю, как ребенка вот так вот взять и ввести сейчас в школу. Ребенок должен видеть обычную нормальную жизнь. Ребенок должен понимать, что в этой жизни бывает вот так или вот так. Ну, вот эти все нюансы, они влияют на поведение. Хотілося б ще повернутися до семінару. Були присутні лише з самого Херсону, чи з області також спеціалісти та батьки до вас приїхали? Невзирая на погоду, которая преподнесла нам такой сюрприз, было полное обледенение. Совершенно невозможно было добраться. Основная масса людей, которые собрались приехать, они таки приехали. Это люди с области, с самых отдаленных наших районов,
То есть интерес был проявлен. Я хочу добавити, так, що це з Верхнього Рогачика люди приїхали, з Каховського району, з Олешківського району, з Білозерського району, причому з віддалених сіл, так, з громад приїхали люди. З Херсону, звісно, також були багато спеціалістів, деякі не змогли доїхати, але все одно зала була повна. Чи є якась небезпека, якщо з дитиною, особливо, не займатися цим статевим вихованням, не пояснювати їй ці моменти? Ну, це, по-перше, це ось оця небажана поведінка в містах, де не потрібно займатися тим, чим може дитина займатися. От це найголовніше, на мій погляд, і це може спричинити ще більше якісь негативні емоції від відчуття того, що дитина змінюється, вона не розуміє, що з нею робити, і це може поглибити її нервовий стан. От, ну, а найбільше, я вважаю, що все ж таки це саме на навчання її правильній поведінці, я так вважаю, коли вона відчуває, що вона змінюється. Чи плануються ще подібні семінари, можливо, якісь інші теми ви вважаєте, що потрібно висвітлити? Да, у нас планируются сейчас семинары, потому что многие родители даже не понимают, что такое сенсорная перенагрузка ребенка. И в первую очередь мы планируем, скорее всего, на апрель месяц. Это и для родителей, и для специалистов, как благотворительные семинары, возможно, также и платные. Мы уже их, скажем так, запланировали. В первую очередь по сенсорной перенагрузке, чтобы объяснить, да, и разложить по полочкам нюансы. А также у нас сегодня состоится встреча родителей, скажем так, мини-семинар по обучению, скажем, вернее, не то что обучение, со Швейцарии приехала тоже мама особенного ребенка, но она там сейчас работает реабилитологом, она дипломированный специалист там, и она поделится своим опытом, как происходит реабилитация таких детей за границей. Угу. Вот. Поэтому уже сегодня у нас идет продвижение для наших конкретно родителей. Я хочу добавити щодо семінарів. У нас в Херсонській академії неперервної освіти постійно проводяться такі семінари. Тут ми маємо зараз на увазі той семінар, що проводили ми спільно з громадською організацією. А у нас це є наша постійна повсякденна робота. І ми постійно такі семінари плануємо. От зараз ми наприкінці березня запланували семінар для учителів інклюзивних класів, які тільки-тільки розпочинають роботу. І вони ще не знають, що таке інклюзія. І це вже у нас йдуть заявки. Це буде п'ятиденний семінар саме для учителів інклюзивних класів про те, як працювати з особливими дітьми. А взагалі, от зараз в Херсоні є спеціалісти, багато спеціалістів, які вже готові працювати з особливими дітьми? У нас є багато таких спеціалістів. Це корекційні педагоги, це логопеди, дефектологи. А що стосується учителів інклюзивних класів, то ми їх постійно готуємо. Ми за минулий рік підготували, ось я спеціально привезла там цю цифру, 629 учителів за минулий рік у нас пройшли підготовку щодо роботи в інклюзивних класах. А якщо брати ще й дефектологів і логопедів, то разом це 828 осіб. Ми тільки за минулий рік підготували. Тобто спеціалісти вже такі є. У нас вже є досвід роботи такий. Так, коли починалася інклюзія, всім було страшно і ніхто не знав, що робити. А тепер ми вже декілька років працюємо і вже ми готуємо вчителів і дефектологів до цього. Оця цифра – це Херсон чи область також? Це область. Це по всій області. Так, це ті люди, які приїздили до нас на навчання в нашу академію і отримали сертифікати. Не просто там прослухали якусь тему, а саме сертифікати отримали. Ну, ми вже з вами поговорили, що приїжджали багато людей з області, з Рогачика, так, з інших регіонів. Якщо немає можливості в людини приїхати, в мами чи у вчителя, є якась література, яку би ви порадили, яка могла би їм замінити ці семінари?
Чи де можна взяти таку інформацію? Так, відповідь, от якщо ввести в поисковике, да, фонд «Дитина з майбутнім», у них ціла хороша база, у них цілий сайт, і у них дуже багато розроблених там є рекомендації, вони діляться, что могут предоставить благотворительно, они всю информацию делятся, у них шикарная законодательная база полностью подобрана, и у них есть специальные даже книги, которые они продают. Почему продают? Потому что они вкладывают свой труд, они опыт за границей, в основном это Штаты, потому что Штаты были первые, кто начал с этим вопросом идти вперед в этой жизни, да, и они переводят, они адаптируют к нашим жизни, и потом вот эту литературу специальную они выкладывают в продажу. Я також добавлю, є такий у нас благодійний фонд «Крок за кроком», також якщо зайти на його сайт, там величезна бібліотека, можна її користуватися. Ще у нас є Інститут спеціальної педагогіки України, у них також на сайті викладені в PDF, в форматі PDF багато літератури щодо навчання таких дітей. От. І ну, зараз в епоху інтернету немає проблем з цим взагалі, і тепер, так, раніше не було літератури, а тепер уже літератури стає все більше і більше, і я цьому дуже радію. Угу. І наостанок я би хотіла попросити наших гостей, щоб ви звернулися до наших глядачів, можливо, з якимись побажаннями чи настановами, як от не боятися та виховувати свою дитину, йти до мети. Пані Наталі, почнемо з вас. В першу чергу хотілося б пожелати всім мира, добра и любви, не замыкаться в своей проблеме и вообще не видеть ее как проблему, а просто жить счастливо, находить возможности в этой жизни, чтобы развивать себя, свою семью, своего ребенка. А возможно, даже если у кого даже нет такой возможности, подружиться с кем-то из особенных людей, пообщаться, понять, что это такие же люди, как и мы. А иногда они действительно просто не могут понять всего происходящего вокруг нас и порадоваться тому, что мы можем видеть, слышать и понимать, и помочь кому-то протянуть руку помощи вот в жизни. Дякую. Пані Олено. Ну, я б хотіла побажати нашим глядачам спілкуватися між собою, чути один одного і бачити один одного. Тому що ми багато буває говоримо, але ми один одного не чуємо і не бачимо. Кожен говорить про своє, і кожен говорить правильно. Але коли ми не чуємо і не взаємодіємо, ми нічого не доб'ємося. От ми побачили один одного, почули, і у нас вийшло. Тому якщо ви хочете щось зробити, спілкуйтеся, діліться між собою і чуйте один одного, і дивіться один на одного. Дякую. Пані Тетяно. Ну, терпіння і віра дійсно рушить приділи і показує нам нові можливості. Другой раз мы даже не надеемся на достижение тех моментов, которые дают нам истинное вот, доброе отношение друг к другу. Поэтому давайте будем толерантны, такое вот слово. Давайте любить друг в друге человека. И пусть наше новое поколение будет счастливо. Я вам дуже дякую, дякую, що сьогодні до нас завітали. В ефірі була програма «Тема дня», і сьогодні ми говорили про соціальну адаптацію та статеве виховання дітей з аутизмом. До зустрічі!